У Держдепі Сполучених Штатів сім'ям американських дипломатів наказали покинути Каракас через вуличні сутички. Ті спалахнули в місті напередодні виборів до Конституційної асамблеї Венесуели. Лише за минулу добу у Каракасі загинули щонайменше 5 людей. В Україні на час виборів заборонили проведення вуличних акцій, однак опозиція має намір бойкотувати заборону. Опозиційні сили побоюються, що більшість у Конституційній асамблеї отримують прихильники президента-соціаліста Ніколаса Мадуро, що може призвести до встановлення диктатури. Акції противників президента почалися в Венесуелі ще у квітні. З того часу у сутичках з поліцією загинули щонайменше 108 людей.